полетели осколки прямо в машину. Она вспыхнула. Началась пожежа, да? Да, пожар от взрыва окна по ударной волной потрескались. Уже так страшно было, так? Ви ховалися, чи що ви робили? Ну, я живу через 4 хати, там ховатися нікуди, я в хаті сиділа, а потім прийшли, і я отак сиділа. І все, а потім ми уїхали в город, тільки приїхали.